Українська музика та лікувальний масаж. Все це у кабінеті Олександра. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік безкоштовно робить масажі військовим. Якщо взяти місяць, то приїжджаю, коли у відпустці, бо не так-то просто їм і приїхати же ж. Де-то чоловік 25-30. Чоловік робить лікувальні масажі 10 років. Говорить, почав займатися цією справою, адже сам мав болі у спині через заняття важкою атлетикою. У 2014 році закінчив Херсонський центр спортивної медицини за програмою «Оздоровчий масаж». Загалом має 5 сертифікатів, каже Олександр. Потім я весь час їжджу по семінарам, по практикумам. Ось був у місті Одеса у тому році, закінчив повний курс по мануальній терапії. Проходжу зараз навчання по діагностики МРТ, КТ. Ну і весь час навчаюся, щоб поліпшувати свої навики, знання, щоб ставати краще і більше допомагати людям, військовим нашим. Я вважаю, кожен той, хто не на фронті, він якщо може чимось, то він допомогти довжен. Весь час чоловік залишався у Миколаєві. Працює на глиноземному заводі, а після роботи приділяє 4-5 годин масажам. Кожен сеанс триває 50 хвилин. Олександр каже, отримує задоволення від роботи. Загальний це гіпертонус м'язів, із-за того, що носять бронежилети, обмундірування там різне, боєприпаси там же ж носять, ну, грижі, це розпространене, воно потім болі в ноги. Родом Олександр з Правдина Херсонської області. Приїхав у Миколаїв 8 років тому. 8 вересня 22-го року внаслідок обстрілів загинула мама Олександра. Про це чоловік дізнався від друга родини. Він мені дзвонить, каже, там теж плаче, я не можу зрозуміти, що це. Каже, я не знаю, як тобі казати, погибла мама, каже. Це був просто шок. От обстріл сильний був там, от у селі. І виходить, маленький осколочок от у живот там залетів, але не було змоги повезти в больницю, бо ну, хто поїде тоді? Якщо обстріл сильний, ще окупанти там і не пускали їхати, так і вмерла вдома. Працює на двох роботах, щоб не думати про погане, говорить Олександр. Єдиною підтримкою для чоловіка залишається трирічна донечка Маргарита, рідна сестра та племінниця. Як бачусь там з нею, то там завжди радісно стаю. А так весь час от у роботі. У мене в першу чергу, щоб не лізли, як так сказати, думи в голову дурні, то воно коли от у роботі, коли багато робиш, то воно от не ма коли думати. Але все рівно буває такий час, що нахлинає мене. І, ну, важко буває, що казати. Тепер приїжджаю в село, дом пустий стоїть якось, то привик їздити, що мама ж де зустрічає, а зараз приїжджаю, вже нема водникого, просто стоїть. Військовослужбовець Ігор служить у 77-й окремій аеромобільній бригаді. Прийшов до Олександра на мануальну терапію. Така трошки легкість є. Я думаю, ще походимо до нього. То буде добре все. Ми завжди в броні. Спиш в броні, їсиш в броні. Завжди в броні. Ну і от появляються оттуда проблеми якісь. Фелікс долучився до лав ЗСУ від початку повномасштабного вторгнення. Нещодавно повернувся з-під Бахмута. У мене вже проблеми зі позвоночником. Як Саня сказав, що треба поправляти спину. Ми прийшли до нього, він зараз мене полікував, і зараз в мене самопочуття вже краще. Майже за 2 роки Великої війни Олександр допоміг майже 800 військовослужбовцям. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.